три десятки родин переселенців, котрі тимчасово мешкають в Івано-Франківську, отримали гуманітарну допомогу. Ще 70 родин, які оселилися на Прикарпатті, матеріальне сприяння матимуть за місцем перебування. Пакунки з продуктами, побутову хімію, постільну білизну передала Угорська екуменічна служба допомоги. Не забули благодійники і про малечу. Подбали про дитячі засоби гігієни. Ми розуміємо, що цією акцією ми не вирішимо проблеми, але хоча б та допомога, яка тим сім'ям, які надзвичайно дійсно в складних ситуаціях перебувають, і рис, і гречка, і цукор, і олія по 3-4 літри олії в залежності від кількості осіб, і памперси. За допомогою в координаційний центр допомоги в умовах надзвичайних ситуацій звернулися понад 200 родин переселенців. Адресатів обирали з числа одиноких матерів з дітьми-інвалідами, багатодітних родин і таких, що перебувають в складних життєвих обставинах. Покинувши рідні домівки з порожніми руками, вони вдячні за будь-яку допомогу. Ще неизвестно, коли ми повернемося домой. Звісно, для нас це дуже хороша допомога. Якщо учесть, які ми платимо суми за жилье, то, звісно, це нам буде якраз на руку. Дітям, звісно, речі на весну, на літо, тому що поки ще можливості немає туди поїхати. А ще треба хата. Хата. Дітям хата. Дітям криша над головою потрібна. Щойно отримавши пакунка, дітвора одразу ж цікавиться його містом. З десяток дітлахів – вихованці дитячого будинку сімейного типу. Разом зі своєю опікункою Оленою Кузьменко понад півроку тому приїхали з Луганщини. Нині орендують невеличкий будинок в Крихівцях. Приїхали ж без нічого, так? Речами допомагають, меблі нам потрібні, телевізора в нас немає, комп'ютерів немає. Ну, як дітей багато, вже школи ходять, там, задають же ще в інтернеті якісь уроки. Дома то ми все мали. І інтернет, і комп'ютери, і ноутбуки були, а все ж лишили і поїхали. Зараз велика родина, окрім гуманітарної допомоги, потребує і коштів, аби забезпечити школярів канцелярією, а ще переїхати у просторіше помешкання. Однак дітвора мріє зовсім не про це. Я хочу ролики. Ролики хочу, ти будеш на роликах кататися. А я хочу велосипед. У нас завжди ролики. Нам є куди тратити гроші, які ми отримуємо, і будь-яка допомога, вона якби є для нас значна. Гуманітарну допомогу угорці передали вже вчетверте. Загалом на Івано-Франківщині зареєструвалися понад 3 тисячі мешканців південно-східних областей України. Реальне число вимушених переселенців, за даними координаційного центру, більше щонайменше у 2 рази. Мар'яна Гринечко, Роман Напавлюк, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.